у «Файному ранку» продовжуємо розповідати вам про події в області. За добу на Тернопільщині сталося 7 пожеж. По одній господарській будівлі горіло у селі Сухостав Гусятинського району і в селі Вівся Козівського району. У Теребовлі зайнялося побутове сміття на території недіючої фабрики ялинкових прикрас. У Заліщиках пожежа сталася у житловому будинку. На місці виявили тіло власниці помешкання 1948 року народження. Також вогонь знищив речі домашнього вжитку і перекриття на площі 20 метрів квадратних. І в селі Сороки Бучацького району горів піднавис для зберігання сухих кормів. Згоріло 2 тонни сіна і 1 метр кубічний дров. У селі Бурканів Теребовлянського району сталася пожежа після жнивних залишків на приватній присадибній ділянці. І в Великій Березовиці Тернопільського району була пожежа сміття на відкритій території. Рятувальники вогонь загасили. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Цієї доби лікарі швидкої в Тернополі 174 рази виїжджали на виклики, за ніч 80 разів. Госпіталізували в обласному центрі за добу 36 людей, за ніч 16. В основному лікарі надавали допомогу людям, в яких були розлади серця, гіпертонічні кризи, астми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар, про це повідомила диспетчер Наталія Джус. Вчора ввечері у Тернополі на вулиці Будного 62-річний водій автомобіля ВАЗ у стані алкогольного сп'яніння врізався в автомобіль «Фіат». На нього склали 2 адмінпротоколи за вчинення ДТП і за кермування у нетверезому стані, повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. Від сьогодні буде частково обмежений рух автотранспорту на ділянці дороги від транспортної розв'язки вулиць Збараська, Злуки, Промислова, Текстильна, Енергетична в напрямку транспортної розв'язки вулиць Злуки, Тарнавського, Коновальця, Галицька для проведення ремонтних робіт. Там облаштовуватимуть підвищений пішохідний перехід для попередження дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів та для зниження швидкості автотранспорту під час руху. Підвищений пішохідний перехід буде влаштований фігурними елементами мощення у формі трапеції. Висота конструкції не перевищуватиме 7-9 см, що дозволить безперешкодно пересуватися низькопідлоговим автобусам та тролейбусам. За сприятливих погодних умов роботи планують завершити до святкування Дня міста 28 серпня. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Братів Буйчуків, 1-1А, 3-17. Проспект Злуки, 35, 53А, 55, 57, 59. Вулиця 15 квітня, 1-3-3А. Вулиця Миколинецька, від 42 до 104 будинку. Вулиця Миколинецька-Бічна, будинки від 1 до 15. Про це повідомила прес-секретар Тернополя Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Сьогодні о 16-й годині в Тернополі на бульварі Дмитра Вишнівецького стартує захід «Спортивні канікули». У програмі легкоатлетичні вправи, майстер-класи, різноманітні ігри на свіжому повітрі. Вік учасників від 2 років, каже директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Зазначу, спортивно-розважальний захід «Спортивні канікули» проводять впродовж літа на різних майданчиках і в парках міста третій рік поспіль. Десять спортсменів із Болгарії, Польщі, Молдови та України сьогодні приїдуть на 18-ті міжнародні літні змагання із санного спорту на санкороликах Кубок Бони 2018. Відбудуться вони протягом 10-12 серпня у Кременці на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки, повідомляє інструктор Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Анатолій Малищик. Зазначу, започаткували Кубок Бони у Кременці в 2001 році. За
За добу у Тернополі народилося 17 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 7 немовлят. 2 хлопчики і 5 дівчаток. Про це нам повідомила медсестра Олена Іванюк. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилося 10 дітей. 3 дівчинки і 7 хлопчиків. Про це розповіла акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлятка здорові. І на цьому у мене все. Наш ефір продовжують наші ведучі. Дякуємо тобі, Ірино, за справді цікаву інформацію. І завжди позитивно на позитивно завершення, що і, власне, і приємно. Приходь до нас і завтра, і все класною, і цікавою, і актуальною. Насамперед, Масі, бажаємо тобі хорошого настрою. Хай все буде добре. Дякую. І вам також хорошого настрою, гарного продовження ефіру. А нашим глядачам тільки позитивних подій сьогодні. І до зустрічі завтра.